Податки, які повинні створювати робочі місця, нові підприємства, наповнювати бюджет і робити українську економіку сильною та конкурентноспроможною. Які базові принципи нової податкової політики? В першу чергу податкова політика вимагає справедливості. Справедливості в тому, що той, хто заробляє, повинен отримати свою законно зароблену частину доходу. І бюджет повинен також отримати свою частину доходу від відповідних заробітків. При цьому податки, які сплачені до бюджету, повинні прозоро і чесно використовуватись, про що повинен знати кожний український громадянин. Той, хто сплачує податки прозоро, не знає ні прізвище, ні імені податкового інспектора чи детективу служби фінансових розслідувань. Другий принцип це принцип рівності. Це означає, що податки сплачують всі. Що система оподаткування рівна для всіх, і жодних виключень в залежності від компанії чи олігарха, який володіє цією компанією, не повинно бути. Третє, це простота самий найкращий спосіб побороти корупцію в податковій системі і зробити так, щоб всі платили податки це максимально її спростити. Четвертий принцип це передбачуваність податкової політики. Підприємець повинен знати, які податки встановлені і які податки і коли будуть змінюватись для того, щоб він міг легко прогнозувати свій бізнес. Ми провели вже перший етап податкової реформи. Зараз нам необхідно перейти до другого етапу реформування податкової системи. Протягом останніх півроку ми проаналізували 14 найбільш вдалих економічних податкових моделей в світі. Також провели зустрічі з підприємцями, з громадянським суспільством, з експертами, і прийшли до висновку, що Україна повинна в першу чергу орієнтуватись на свої економічні реалії, на свої економічні потреби, і повинна мати власну податкову модель, а не рекомендовану кимось. І тому хотів би поговорити зараз саме про цю модель, яка пропонується на ваш розгляд. Важливо усвідомити. Що запровадження податків в країні повинно стати предметом суспільного консенсусу. Це означає, що кожен з вас повинен прийняти цю податкову модель як свою. За інших обставин ви не будете сплачувати податки, тому що будете вважати, що вони несправедливі, а держава не буде отримувати доходи і не зможе фінансувати армію, оборону, пенсії, зарплати, лікарні і школи. Тому. Це предмет суспільного діалогу і суспільного компромісу. І саме тому зараз я вже звертаюсь з тим, щоб ми розпочали цей публічний діалог про те, яка нова податкова система країни повинна бути, яка відображає інтереси кожного громадянина, кожного підприємства, кожного підприємця і держави, яка відображає інтереси України в цілому.